Підземні сховища у Вінниці почали будувати в 50-х роках минулого століття. Масового характеру спорудження бункерів набуло в 70-ті. Без них не будувалося жодне з підприємств. Але скільки збереглось до сьогодні – таємниця. Інформацію депутати засекретили ще 6 років тому. Тепер про місце знаходження бомбосховищ та їхні оснащення знають одиниці. Бункер, в який пощастило потрапити нашій знімальній групі, стоїть окремою спорудою і має автономну систему комунікацій. Тут централізована вода, централізоване опалення і централізована каналізація. Це все підключено до мереж підприємства. От. Ну, також світло централізоване і при необхідності включається генератор, який дає можливість знаходитись особовому складу при світлі. Для відпочинку 40 лежаків. У спеціальних ємностях зберігається 200 літрів питної води. Цього, каже відповідальний за бункер, має вистачити для сотні людей на 48 годин. Є тут і фільтри для очистки повітря. Це фільтр, який не дає можливість проходженню газів високої задимленості, не дає можливість пройти в приміщення сховища. Товщина стін у сховищі така, що мобільний зв'язок тут не працює. Зате скористатись стаціонарним телефоном можна. Алло. Бункер збудували ще на початку 70-х, однак його системи готові до роботи в будь-яку мить. На їхню підтримку підприємство витрачає до 5 тисяч гривень і більше, але майже сотні бомбосховищ, що існували у Вінниці, в придатному стані лише половина. Решта занедбана після ліквідації підприємств або їхню фінансову неспроможність. Тепер вони територія дослідження дигерів. Загальна площа цього бомбосховища – 200 метрів квадратних. Раніше воно було обладнане всім необхідним для перебування тут 200 людей протягом 2 тижнів. Зараз тут суцільна руїна. Підземним бункером колись опікувалася міська лікарня. Сховище має 2 поверхи. Основний – для лікарів та хворих. Тут ще збереглись рештки обладнання. Нижній, технічний, затопили ґрунтові води. Раніше у цих баках зберігалася питна вода для тих, хто збирався переховуватися під час надзвичайних ситуацій у бомбосховищі. Один такий бак уміщує близько 1000 літрів води. З часом баки проржавіли та вода витекла на технічний поверх. Усе цінне з бункера давно розікрали. Єдине, що вціліло – стіни майже півметрової товщини і герметичні двері. Вони важать 16 тонн. Свого часу захищали вхід у бомбосховище. В даній кімнаті працював дизельний генератор, який працював на дизельному топливі для вироблення електроенергії для всього бомбосховища під час евакуації людей. Але на даний момент цей мотор, який створений з цінного металу, там були метали, які можна було здати на кольорові метали, чорну металургію, їх поздавали і, скоріше за все, отримували за це великі гроші, це створили мародьори. Сховатись від радіаційної атаки чи бомбардування навіть у доглянутих бункерах зможуть лише працівники підприємств, на яких вони розташовані. Решта городян у разі чого мають шукати прихисток у підвалах власних будинків. У місті більше 2000 висоток, якими опікуються ЖЕКи. І як запевняють в департаменті цивільного захисту, 97% їхніх підвалів готові до надзвичайних ситуацій. В будинках, де немає підвальних приміщень, або вони непридатні для укриття населення, такі теж є. Визначаються сусідні будинки з підвальними приміщеннями, де буде укриватися населення. У разі військової загрози евакуація городян державою не передбачена, тож вони самі мають піклуватись про свою безпеку. Але активного пристосування підвалів під сховища в місті не спостерігається. Звісно, для того, щоб там вже і жити, і побути, перебути, там, щоб і вода була, і все такого немає, як показують по телевізору. Військова загроза з боку Росії наштовхнула підприємливих українців зайнятися будівництвом бомбосховищ. Відповідні оголошення уже з'явились в інтернеті. Однак попит поки що невеликий, кажуть фахівці. Спорудження одного бункера на родину із 4 чоловік коштує від 20 тисяч доларів. З Вінниці заявок не поступало. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».